90% водіїв тролейбусів та трамваїв у Дніпрі зробили щеплення від ковід. Усе заради безпеки своєї та пасажирів, говорять у КП «Дніпровський електротранспорт». До початку жовтня планують щепити всіх працівників. Як відбувається вакцинація – дивіться в нашому наступному сюжеті. Медсестра інструктує Василя Куліченка. Сьогодні він отримав вже другу дозу вакцини «Коронавак». У КП «Дніпровський електротранспорт» чоловік працює охоронцем. І хоча інтенсивного контакту з людьми немає, все ж про здоров'я дбає. Це необхідно для людини, це захист здоров'я. Производство волнується, що би не зробити. Ніяких симптомів, нічого, все добре, роблять, отлично. Вдруге щепився і Анатолій. Кілька секунд під прицілом голки, потім з півгодини під наглядом лікаря. Чоловік ділиться, процедура безболісна. Поки нормально все, все отлично. Не боляче, умілі ручки. Та перед імунізацією – обов'язковий огляд лікаря, термометрія та заповнення анкети. До кабінету по декілька осіб, аби не було скупчення. На підприємстві привіто більше 87% в цілому. З цих 87% уже 71 отримали дві прививки. Тобто вони можуть отримати зелені паспорти здоров'я. Якщо стосується водителів, водителі більше 88% привіто. Я имею в виду, хоть одну прививку имеют. По две прививки имеют 82% водителей. Кондукторов 87% прививки. На підприємстві «Дніпровський електротранспорт» більш ніж 2500 працівників. З них залишилось імунізуватися 300. Ті, хто відмовився від вакцинації, до роботи з пасажирами не допускатимуть. Водителі, які не будуть провакциновані, вони будуть приведені на роботу, не зв'язані з перевозкою пасажирів. Тобто маневрові водителі. Будуть працювати депо. За сьогодні у КП «Дніпровський електротранспорт» щепили 40 людей. Імунізувати всіх працівників планують до початку жовтня. Дар'я Пшниш, Андрій Макаров, Опен'юз, телеканал відкритий.